Спеціальні санітарні машини для українських захисників створюють одеські волонтери. За допомогою цих авто фронтові медики зможуть надати необхідну допомогу пораненим, а також евакуювати військових у безпечне місце. Щоб купити бодай одне таке авто, волонтери організували збір коштів. Однак вже за кілька днів одесити та мешканці інших українських міст змогли зібрати необхідну суму відразу на кілька машин. Мы узнали о том, что есть потребность в санитарных машинах. И мы взяли на себя такую миссию. Сделали обращение в Фейсбуке. У нас есть друг очень такой достаточно публичный. Мы сделали обращение и, скажу честно, даже не рассчитывали на то, что мы сможем там просто одну машину сделать, что это будет сложно. Но в течение там буквально нескольких дней мы собрали достаточную сумму, чтобы обеспечить производство нескольких машин. Учитывая потребность в этих машинах, любые машины хороши сейчас. У нас готовится, сейчас в работе находится как раз скорая помощь. Мы купили ее во Франции, пригнали уже в Украину. И она буквально завтра-послезавтра уже тоже будет отдана ребятам. Поэтому, да, мы поднимаем уровень. И, кроме прочего, мы еще поднимаем уровень требований к машинам, которые мы делаем. Санітарна військова машина багато в чому відрізняється від звичайної швидкої. Це авто волонтери спеціально переобладнали під потреби українських захисників у разі травм та поранень на полі бою. Розробники спеціальних санітарних машин кажуть, що з приводу кожної медичної складової, якою обладнана машина, консультувалися з експертами, аби зробити максимально зручний автомобіль, який буде стояти на варті життя, або точніше працювати заради життя. Звичайна грузова машина, грузовий бус. Ми його переобладнали в евакуаційну медицинську машину. Саме для цього ми зробили на запит військових медиків спеціальні такі цепки, на які можна цепляти систему для знеболювальних, для інших маніпуляцій з пораненим військовим. Дуже важливий елемент – це світло, тому що важно в цих умовах при евакуації саме попасти в вену, зробити ці маніпуляції. Та головне – це такі місця для поранених, вони дуже надійно приварені до корпусу машини. Тут два варіанти виконання цих місць – це такі стаціонарні лежачі місця та перенесні такі ночі. Передову цей бус відправляється вже сьогодні. Цей бус розрахований на 4 місця для поранених. Також тут є спеціальні місця для фельдшера та лікаря військового. Благодійний фонд Святого Архистратига Михаїла не лише переобладнав машини для військових, а й зобов'язався надалі стежити за технічним станом авто. Адже від справності медтранспорту напряму залежить життя наших захисників. Одна справа, коли йдуть локальні сутички, і друга справа, коли йдуть бої широкомасштабні. Тоді, як ми зрозуміємо, ми дорослі люди, поранених значно більше. І життя людини, на мій погляд, коштує набагато більше машини двох і всіх шести. Якщо в результаті цієї богоблагословенної роботи, богоблагословенного цього служіння фонду імені Святого Архістратига Михаїла буде врятовано хоча б одне життя, я вірю в те, що Господь благословить не тільки цих людей, але й їх дітей і до четвертого коліна. Крім спеціальних санітарних машин, у майбутньому благодійним фондом імені Святого Архістратига Михаїла планується відкрити центр реабілітації для військових та всіх, хто пережив жахіття війни. Волонтери займатимуться соціальною та фізичною реабілітацією наших захисників. Адже, щоб повернути людину до початкового стану, необхідний період соціальної реабілітації. После нашей безусловной победы мы планируем усилия нашего фонда направить на реабилитацию наших воинов, как психологическую, так и социальную, чтобы люди могли нормально встраиваться в обычную жизнь, мирную жизнь после всего того, что
пережили. Це вже третя спеціальна санітарна машина, яка відправилась на передову допомагати нашим захисникам. Найближчими днями фонд передасть військовослужбовцям ще два таких буса. Волонтери сподіваються, що автівки обов'язково врятують ще не одне життя. Василь Базавлук, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».